В аеропорту Одеси скасовані всі ранкові рейси. Пошкоджений літак турецьких авіаліній досі перебуває на злітній смузі. Як відомо, ввечері через сильний боковий вітер лайнер, який прибув зі Стамбула, викотився на ґрунт і в нього підломилася передня стійка шасі. Пілоти екстрено висадили усіх пасажирів через надувні трапи. Обладнання для евакуації борту зі смуги на літовищі немає, повідомляє місцеве видання «Думська». Тож його екстрено з Туреччини доправили до Херсона, а після розмитнення привезуть до Одеси.